Молоди, як місяць, молода, як цирка, найся поцілуй, щоб не було гірко, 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 гірка я вода, найся поцілує, пара молода. Ваші оплески, гірко, гірко. Дружба, ти бачив? Бачив, як це робиться? Ми зараз побачимо, чи ти добре дивився, чи ні. Летіла сусуля, та й сіла на дружку, нехай поцілує дружба свою дружку. Гірко, гірко. Обігай, обігай, що не було, а ну? Гості, ми оцінюємо, оцінюємо, де все уважно. О, а сито там. Що це було? Дружба сам не поняв, що то було. Дорогі гості, я зараз звертаюся до вас. Ви будете, так би мовити, журі і суддями нашого дружби і дружки. Тому що таке цілювання ні до чого. Якщо гості вважають, що поцілунок був достойним, добрим, таким як годиться, вони аплодують. Якщо вважають, що було маловато або то, що ми побачили, ставимо так в Фейсбуці. Дізлайки. А нехай покажуть краще. Я тим потім покажу, але жінка коло мене не може. Ставимо гості, ставимо дізлайки. І характерний звук, який до цих дізлайків. Ну, дружба, ти розумієш, якщо зараз повториться другий раз то саме, ти повчуєш ось це. Ні. Поїхали, ще раз для дружби. Ой, що то за дружба, що то за зараза, він боїться дружки, як противо газа. Гірко, гірко. Гості, що? Добре, а ну, ти вже куди ти йдеш? Ну ж ти дурно кілометри намотуєш, будь тут. Ой, що то за дружба, то таке поліно, нехай поцілує дружку у коліно. Гірко, гірко, цілуй коліно. Не в плаття, а в коліно. Не в плаття, а в коліно. Давай, дружба, давай. Шукай, там є коліно. Що ти питаєш, ти так себе не вжениш ніколи. Питає, можна підняти, бо ти так не вжениш. Я тобі кажу, вона й буде у коліно поцілював. Перший клас, друга чверть. Йдемо далі. А наш файний дружба, то таке дружбище, нехай поцілує дружку трошки вище. Гірко, гірко. Ану? Ось і ви плануєте голосніше. Та не в бік, а вище. То в бік. Чола. Я би тобі сказав, кого так цілюють, але не треба. Добре. Відпускаємо чи ще мучимо? Пускаємо? Так, ну пускаємо. Добре, давайте поаплодуємо, щоб пустити. Другий клас закінчили, а там якось десь похти скінчать то-то. Йдемо далі. Не будемо пити в цій гостинній хаті, нехай поцілує теща свого зятя. Гірко, гірко. Аплодуємо, аплодуємо тещі. Тож стіл занадто багатий. Ану, ну. Дружбо, подивися. Світлішу губи за першим разом. Дружбо, вчися, чоловіче. І тому ще навіть не родичі поки що. Вже завтра будуть. Будемо кісти ту твердую кістку, нехай поцілує свекру невістку. Гірко, гірко, опуски свекрусі. Алло, ну, мої донечки.
Доманечко, Доманечко. Ваші оплески! Їдемо далі. Не будемо кісти тугі саламаку, нехай поцілує свах свою сваху. Кірко, кірко. Давайте ми сватів запросимо тут посередині, але з цієї сторони. З цієї сторони. Вийдіть туди до свахи, а цього свата ми сюди запросимо. А там гості будуть оцінювати і тут будуть оцінювати. Чого не плескаєте? Файно було? О! А ми зараз тут подивимося, як ці гості будуть плескати. Ану, Ірко! Дружба, в тренінні вчителів більше, ніж гостей на весіллі. Куди не подивишся, всі ліпше цілюються. Ваші оплески для всіх святів. Летіла сусуля, най сіла на мості, най са поцілує між собою гості. Кірко, кірко, кірка я ботан, най са поцілує у серці ля. Всі, давайте цілуйтесь, поки можете. Коронавірусу вже нема. Ви там жінки так валять, ліпші, ніж дружба. Дівчата, дівчата, ми йдемо в Європу не такими швидкими темпами. Кірко, кірко, кірка яблука. І рахуємо всі разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ваші оплески на сьогодні, дядя.